Від Європи Кам'янському. Міський голова Андрій Білоусов взяв участь у конференції з представниками Європейського інвестиційного банку. Захід відбувся у Люксембурзі. Кам'янчани доєдналися до спілкування онлайн. В конференції взяли участь керівництво Європейського інвестиційного банку і віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Головна тема діалогу – надзвичайна кредитна програма з відновлення України. Вона фінансується Європейським інвестиційним банком. Установа постійно підтримує Україну і, зокрема, Кам'янське. Завдяки інвестиціям зараз у місті реконструюють 11 та 16 ліцеї. Коштом банку також планують капітально відремонтувати кілька медичних закладів. Перш за все, від себе особисто та мешканців незалежної України висловлюю щиру подяку світовій спільноті за вашу підтримку та фінансову допомогу в цей нелегкий для нас час. В цьому році ми плануємо приступити до реалізації реконструкції двох наших лікарень. Це лікарня номер 9 та лікарня номер 8, які також пройшли конкурсний відбір європейським банкам і планується виділити сюди 9,2 мільйона євро. Проект передбачає як внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, благоустрій території, а також закупка нового обладнання. Ми не можемо затягувати з інвестиціями в українську економіку. Ми не можемо чекати навіть один день. Реконструкція України розпочнеться прямо зараз.